Шановний пане прем'єр-міністр, ви берете зобов'язання про підвищення цін на газ в обмін на черговий кредит Міжнародного валютного фонду. Ми читаємо із преси повідомлення про те, що ціна на газ для громадян буде 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Я хочу запитати урядовців, які ведуть перемовини і про це домовляються. Чи є у вас розум? Чи думаєте ви про те, що 11 тисяч гривень за тисячу кубів не здатен заплатити ні один українець, крім олігархів, мільярдерів і, очевидно, урядовців? Замість того, щоб збільшувати видобуток власного газу, замість того, щоб знижувати енергозатратність, ви піднімаєте ціни на газ, робите неконкурентоздатною нашу економіку, нашу промисловість, українці вимушені їхати по закордонах, ви ходите, бомжуєте по всьому світу за кредитами. Замін кредитів, землю продай, ціну на газ підніми, пенсійний вік підніми і все інше. У мене питання до вас. Коли ви почнете працювати на українців, а не на Міжнародний валютний фонд? Коли ви дасте українцям можливість жити достойно в рідній країні? Ви кажете багатшу... 30 секунд. Дайте закінчити, будь ласка. Ви кажете, ви хочете зробити багатшу країну? Як ви можете зробити багатшу країну, коли люди жебракують? Як ви можете зробити багатшу країну, коли ви не піднімаєте зарплати пенсії? Як ви можете зробити багатшу країну, коли ви торгуєте сировиною, а не готовою продукцією? Я вам пропоную від слів до діла. І більше слухайте те, що ми вам пропонуємо, а не лапшу вішайте на вуха громадянам. Задовбали!